Закінчився турнір із футзалу серед школярів на Кубку Урагану. У фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі Прикарпаття пройшли матчі малого та великого фіналів. Хто ж отримав головний приз у розмірі 20 тисяч гривень, дивіться далі. Майже двомісячний футзальний марафон завершився. У найбільшому за кількістю команд турнірі на Кубок Урагану визначився переможець. Нагадаємо, що в Коломиї у цих змаганнях стартували 17 команд. Першу декаду травня визначили і переможця. Спочатку розіграли малий кубок, він дістався футзалістам другої школи, а потім відбулися великі та малі фінали. Слід зазначити, що із чотирьох фіналістів три представляли Коломийський район. У втішному фіналі за третє місце команда Сугорників переграла спортсменів із Печеніжина і завоювала бронзові нагороди. А от у головному матчі зійшлися перша школа та Лісно-Хлебичинська команда. Слід зазначити, що районні школярі виявилися на голову сильнішими за коломиян. Тому і переграли їх з рахунком 6-1. А кращим серед бомбардирів, воротарів та тренерів визнали саме Лісно-Хлібичинців. Я дуже задоволений, вдалося перемогти, бо ми ходили ретельно на тренування і тренувалися. Найбільше боялися Угорників, вони дуже сильні, але ми їх перемогли. Перш за все треба подякувати організаторам, що провели такий турнір. І треба якомога більше для того, щоб футбол розвивався. Звичайно, ми працювали, ми готувалися до кожної гри і, як кажуть, перемога прийшла з роботою. Також у команді чемпіонів грає кращий гравець турніру, а вірніше – прекрасна юнка. Експерти визнали найціннішим футзалістом нападаючої з Лісного Хлібичина Вікторію Остапів. Дівчинка своїм призом задоволена. Мені вдалося, я грала, ми боролися. Купимо собі форму, м'ячі купимо. На урочистому нагородженні всі команди-учасниці отримали призи від організаторів турніру. А виконавчий директор Народного футзального клубу «Ураган» Ігор Ковальський зазначив, що це не закінчення турніру, а лише початок нового. Сьогодні нам вдалося завершити. Я вважаю успішно завершити змагальний процес, який тут відбувся. І саме головне, що ми побачили емоції. Справжні емоції, які вирують на майданчику. Хочу побажати всім успіху і від клубу запевнити, що це не закінчення змагань, це, напевне, тільки початок. Початок подальших розвитків. Як вас особистостей, як вас як гравців, школи як навчального закладу, ну і, звичайно, міста Коломия. Привітали переможців турніру і представники влади. Перший заступник міського голови Тарас Яворський та голова Коломийської районної державної адміністрації Любомир Глушков. Вони подякували організаторам та висловили побажання знову приймати такі змагання у себе. Ви наше майбутнє, а наше майбутнє повинно рости здоровим, щасливим. І саме такі свята спортивні якраз і є цим натхненням для вас. Нам надзвичайно приємно, що є благодійні, які організували, провели. Я дивлюся, скільки багато подарунків сьогодні там на лавах. Це все тільки для вас. Щиро вітаю вас, молоді наші таланти, футбольні таланти, ті, які будуть, звичайно, в швидкому часі визначними футболістами нашої держави. Ви молодці. Я хотів би подякувати також нашим організаторам, керівництву НФК «Ураган», безпосередньо вчителям, дирекції, школам, нашим управлінням освіти міста і району, нашим суддям, всім тим, безпосередньо керівництво ФСК «Прикарпаття», ті всі, які прикладали максимум зусиль для того, щоб ми сьогодні мали це неймовірне футбольне свято. Церемонія нагородження нагадувала Лігу Чемпіонівську. Чемпіони отримали великий кубок, чек на 20 тисяч гривень та справжній золотий дощ. Тепер Лісно-Хлібичинська школа має на що витрачати призові гроші. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Подій НТК».